Коротше кажучи, це просто ціла гора у нас сьогодні тут всього. Друзі, здоровенні гексакоптери кажани, менші FPV гексакоптери, трохи мавіків, старлінки, планшети, купа FPV. Це у нас все на 35-ту, 36-ту, 37-ту, 38-ту бригади морської піхоти, плюс ще на 137-й окремий батальйон морпіхів передаємо броньований снеч Land Rover. То з тих грошей шикував Тоха Тимошенко. Тому спасибі вам величезне, хлопцям насамперед за службу величезна подяка. А вам за те, що не перестаєте донатити, саме завдяки вашій активності ми маємо можливість закуповувати все це в промислових масштабах. Тому донатьте далі, дякую.